Друзі, а мені сьогодні прийшла ось така незвичайна посилка. Посилка, давайте будемо її відкривати. Де це в неї верх, а де низ? Ну, не знаю. Давайте розпочнемо звідси. Давайте розпочнемо звідси. Отак. Угу. Угу. Отак. Ось. Ось така. Дістаємо. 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 Так. Дістаємо, що тут. Пакеті. Давайте тут його розстелимо. От. Ще один зверху пакетик. По-хазяйськи зроблено. І ще один. Так. І, мабуть, останній пакет. Зв'язую. Головне, щоб воно не кинулося на мене. І не стало рвати по шматках. О, бачите, що? Така собі коробка законсервована. Відкриваємо її. Спробуємо відкрити. Угу. Опа, відкривається. Так. Тепер пробуємо висипати. Що тут є? А, рухається. Рухається, живе. А-ха-ха-ха. Яка смакота. Друзі, це з донецької землі таке прийшло. Ось я на Ямпольщині маю святу донецьку землю. За яку стільки зараз покладено життів, в тому числі і наших, вінничанських. Дивіться, що вона мені прислала, ця свята донецька наша рідна земля. Вона дуже переживала, що чи вона прийде живою. Мені здається, що вона прийшла живою. Ну, то, що надо, то, що треба. Так, зараз подивимося. Ось. Бачите, як воно рухається? Яка краса, дивіться. Так, не будемо більше мучити і вас інтригувати. Це мені із дружківки, моя колега-волонтерка, передала такий подарунок каліфорнійських черв'ячків, щоб вони робили тут у мене на городі гумус. От. Який зміняє будь-які добрива хімічні. От. Все, друзі. Ось вони є, ці черв'яки. Ціла сім'я, я так зрозумів.
секунд. Я беру їх. Ось вони тут є. Поховалися бідні, бо їхали довго. Беру їх і зараз вкидаю їх. Отут їх поселяю в оці цьому їхньому 50 на 50 така ямка викопана. Зараз я їх сюди поставлю. Я їх ще, правда, в житті сам ніколи не бачив. Ось вони є. Нарешті вони приїхали. Приїхали, зашевелилися. Ага. Зараз ми їм водички дамо. Так. Кидаю зверху соломку. От. Кинув соломку. Ще трошки кинув. І прилию водичкою. Небагато, але прилию. О, так. Є трохи водички їм. Далі ще буду підсипати. Тут, знаєте, що є так димиться? Це попіл. Попіл. От. Хороший попіл. Дерев'яний, так би мовити, з дерева, не з вугілля. Не переживайте, тут нема вугілля. От. Зараз я його ще трошечки прилью водою. Щоб вони не були ще сухі. І хай вони собі жують. Зараз ще підкину соломки. І щось зелененького треба кинути їм. Мабуть, я так думаю.
взяв ще трохи водички. О. Зараз ще трошки ливану водички. Небагато, але треба, щоб не було таке сухе. Ось воно приблизно так виглядає. От ви бачите, ось так воно в цій ямці виглядає. Зараз я буду ще підсипати цю ямку, засипати. Зараз воно дуже тут. Там був попіл. От воно. Я буду його трошки під. Зараз спробую, щоб ви бачили весь цей процес. О. О. Так. О. Так. Зараз його ще прилью. Я то собі так, на свій розсудок, бо я цим ніколи не займався. І таких гостей я бачу вперше. Може хто професіонал, буде йому буде смішно, як я це все роблю. Ну, що ж, вчитися ніколи не гріх. Підкажіть, я повчуся, як правильно. А я собі на свій хлопський розум от так вішив. Сумно мені йде. Зараз так. Зараз ще водички пилю. Ось вона ще водичка. І ще буду засипати.
Отак. Друзі, як ви думаєте, ще треба сипати, чи на сьогодні досить? От, виставлю це в інтернет, хтось може щось підкаже. І вже завтра дороблю. Дороблю. О, як воно буде? Не знаю, притолочувати, мабуть, не треба. Чути не буду. Ще кидаємо трошки. Трошечки ще проліємо. Отак буде виробництво гумусу на моєму городі. От. Дякуючи дружній, рідній дружківці. Ходьте, я, щоб вам було цікаво, я зараз вам такий загальний вид покажу, де це ми знаходимося. Ось. Ось це таке моє буде підприємство з виробництва гумусу. От, на моєму городі. Ось воно. Бачите, це така штука. На всьому цьому полі лише у мене. Отут городів море, ніхто виробництвом гною не займається, гумусу тим більше. Вони беруть з землі, а дати їй лінуються. А я не лінуюся, я ось так воно в мене спереду виглядає поки що. Я це все завантажив, зараз я... Ну ось, це мій город, тут у мене люцерка, тут у мене мій город з тим хрестом, пам'ятаєте, я вам розказував про нього, хрест виріс цього року із чеснока, ось він, цей хрест, на полі цей город. О, ну, я цього року сидив все своєю картоплесажалкою, тим механізмом, про який я вам вже не раз розказував, своєї конструкції. Тут у мене не було ні сапи, ну, тим більше лопати, нічого такого в житті у мене вже на городі немає давно. Ну, оце такий город, тут вже, бачите, сходи пішли. Ну, картопелька цього року постраждала, але вона, слава Богу, як бачите, відроджується, відновлюється. Я трошки був спочатку запереживав, захвилювався, але тепер зрозумів, що все нормально. Все нормально з Божою поміччю. О, дав би Бог не гірше. І вам також, щоб і у вас був урожай, щоб і в нашій Україні святій усій був урожай. Слава Україні! Героям слава!